майже 3,5 тисячі людей гинуть на українських дорогах за рік. 35 тисяч травмуються. Водії перевищують швидкість, обганяють у сліпу. Пішоходи перебігають міжнародні траси, навіть не озираючись по боках. А ще додайте до цього стерту розмітку, відсутність знаків і несправні світлофори. Пішохідний перехід у центрі Києва. Жодного знака, лише залишки розмітки. Дозволено переходити чи ні, не знає навіть поліція. Ви ж бачите, що розмітки майже немає. Чоловік буде переходити, тому що якби лінії якісь зберігалися, а водитель цього не бачить. І це при тому, що поруч музична школа. Директор звертався, аби встановили бодай який знак. Безрезультатно. Тож просто заборонив своїм вихованцям переходити тут дорогу. Знака нема, реально небезпечно. Таких місць у Києві сотні, в Україні десятки тисяч. Ми зустрічаємося з аудитором безпечного руху Олександром. Він одразу шокує. Лише в столиці майже 200 місць концентрації аварій із летальними випадками. І вирушає з нами в рейд. Перша – Одеська траса. Три смуги в один бік, три в інший. Що 2 кілометри – лівий розворот. Хоча на таких швидкісних трасах він взагалі не передбачений. Машина не встигає набрати швидкість, щоб пройти три смуги руху. А три смуги руху – це 11 метрів. Але норми розповсюджуються на нові дороги. Цю проклали давно, тому ніхто на порушення не зважає. Не краща ситуація і в самому місті. Ось одне з найнебезпечніших місць у Києві. Світлофор дозволяє одночасно рух прямо та поворот ліворуч. Розминутися нелегко. Це місце входить в першу п'ятірку, хоча тут три таких розв'язки вздовж вулиці, і вони всі входять в місця концентрації ДТП. І та ж непомітна стерта розмітка. Особливо критично це на пішохідних переходах. Навіть встановити винного у ДТП за таких обставин руху складно. По нашим стандартам повинна бути розмітка на її залишки. Якщо її видно менше 75%, це вже розміткою не вважається. У центрі організації руху переконують, щодня інспектують вулиці на наявність знаків, щомісяця перевіряють роботу світлофорів. Кажуть, інформації на дорогах достатньо, а от поваги у водіїв та пішоходів бракує. Знаки – це не те, що ми хочемо досягнути. Для нас потрібно, щоб на дорозі була дисципліна і культура між водієм і пішоходом. Того, чого немає на сьогоднішній день у нас в Україні і в місті Києві. У патрульній поліції в заявах щодо організації руху ще обережніші. Однак те, що проблеми є, визнають. Якщо на місці дорожньо-транспортної пригоди інспектори бачать, що є якісь недоліки саме з даного питання, то притягують до відповідальності також і посадових осіб, які відповідають за даний напрямок роботи. У поліції констатують, найчастіше до аварій призводить перевищення швидкості та порушення правил обгону. Але коли ці порушення доповнюються ще й незрозумілою розміткою чи невідрегульованими світлофорами, все це виливається у катастрофи з десятками жертв. Як торік у Харкові чи зовсім нещодавно у Кривому Розі. Дискусії, коли кому загорівся жовтий, можуть тривати роками. Тим часом на дорогах України за рік гинуть 3,5 тисячі людей. Олесь Комарницька, Христина Гавриш, Олександр Пономарьов, «Факти», ICTV.